А до речі, ось ці газпромівські шишки, чому, чому розправляються з ними? Чому їх вбивають, вбивають їхні? Ну, тобто вони нібито там самі вмирають. Угу. Самі себе дротиками, топориками. Власне, чому це з ними стається? Що вони? Вони якось йшли наперекір Путінові, чи вони могли би щось розповісти цікавого? Чому на них впав ця тяжка доля? Ну, тут може бути, я спілкуюся весь час війни, 2 місяці я працюю з нашими колегами Тарасом Березовцем, Сергієм Пояковим та Ірією Пономарьовим. Ми створили YouTube, вибачте за таку маленьку рекламу, але це дуже гарна справа. YouTube-канал «Утро февраля», який працює на Російську Федерацію, на те, щоб подолати, обійти цю інформаційний паркан, яким обніс ерефію пан Путін. І от там я спілкувався дуже багато саме про ці вбивства з багатьма російськими лібералами, опозиціонерами, тими, хто співчуває Україні. І вони кажуть, що це справді суміш факторів. Тут може бути, да, і фактор того, що ці люди забагато знають, їх треба знищити. Люди, які намагалися втекти, і це теж розцінюється владою Путіна як зрада, і вона має каратися смертю. І весь час його правління ми маємо з цим справу. Литвиненко, Скрипалі, пан Лесін. Ви пам'ятаєте Лесін, який був теж знайдений мертвим на Дюпон Церкл в Вашингтоні, в американській столиці. І саме ці люди, так, вони можуть знати забагато. Вони також може йтися про перерозподіл коштів. Вони з собою намагалися взяти всі гроші і під час таких пекельних санкцій, під час того, як багато з цих екзекутів, так, керуючих партнерів «Газпрома» не мають вже доступ до грошей, от саме таке вбивство, це може справді торкатися цієї теми просто перерозподілу грошей. Так мені сказали деякі експерти російські, тобіж тут багато може бути факторів залучених, і я впевнений, що ми будемо бачити таке більше і більше і більше. Ітер, тобто ти хочеш сказати, що ті, хто був достатньо наближений до Путіна і встигнув втекти, так, або в певний час кинути його, над ними всіма висить оця небезпека. Навіть найближче оточення не може спокійно себе почувати. Той самий Чубайс, ну, наприклад, та? Хто наступний? Звісно, хто наступний, звісно. Ми досі не знаємо, де Анатолій Чубайс. Я спілкуюсь, багато разів вже спілкувався в етерах з паном Ігорем Чубайсом, його братом, який, ну, по правді кажучи, вони не розмовляють вже багато років, але він не знає, де його брат. Тут теж багато таких підозр, як йому взагалі вдалося втекти, що тут може бути якась хитра гра Кремля. Але весь час правління Володимира Путіна ми бачимо, що ніхто, як хто перетнув йому дорогу, не може бути спокійним за своє життя. Він дістане їх всюди, навіть зараз в Україні. Ми знаємо, що сюди приїхав один такий, знаєте, про кого я, да? Один із керуючих партнерів «Газпрому», етнічний українець. Він вже дав декілька інтерв'ю українським ЗМІ. Він, ну, якщо ви подивитесь інтерв'ю з ним, це ж абсолютно очевидно, наскільки він переляканий. Так, ну якщо він все ж таки до тероборони добереться, я думаю, що в нього буде все добре. Він захистить себе. Ну, це єдина, справді, це єдина така так, опція. Так, товариші його захистять. Більш-менш мати контроль над своїм життям. Так.